П'ять днів під відкритим небом пробудуть учасники обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». На них чекають різноманітні майстер-класи, творчі конкурси і спортивні змагання туристського і військового спрямувань. Це, по-перше, стрільова підготовка, яка називається «Впоряд», це стрільба з пневматичної гвинтівки, це конкурс «Ватра», творчий конкурс, де команди представляють себе, це конкурс «Добре діло», де кожна команда протягом року здійснює якісь добрі справи і потім вони презентують свою діяльність. Це також туристська смуга перешкод, яка в нас є, конкурс «Рятівник», надання до лікарняної допомоги, ну і в такому плані в нас 10 конкурсів. Третє, організатори запланували нічний квест територією Державного історико-культурного заповідника «Самчики». Кажуть, дітям особливо до вподоби подорожувати темними кімнатами архітектурної пам'ятки і виконувати пошукові завдання на її подвір'ї. А от родзинкою цьогорічної гри стане впровадження козацького самоврядування. Кожна команда називається «Рій». В кожній команді є головний – це «Ройовий». І будуть зібрані ці ройові, і серед них буде запроваджене це козацьке самоврядування, тобто вони будуть обирати козацьку старшину, хто чим буде займатися, і відповідно вони вже самі будуть слідкувати за дисципліною в таборі, за розпорядком дня. На участь в обласному етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» вже заявилися 27 команд, а це більше 200 дітей віком від 13 до 16 років. Одна з найактивніших – це з міста Шепетівки, школа номер 3 військовий ліцей, вона останні 2 роки поспіль була кращою в рейтингу. Багато команд на гарну рахунку – це і з міста Кам'янця-Подільського, Старокостянтинова, дуже гарно виступає команда з міста Деражні. На переможців обласного етапу гри чекає участь у фінальному всеукраїнському. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.